Слава Україні! Рік тому ми зустрічали цей день в повному оточенні на заводі «Азовсталь». Без найменшої надії та розуміння, що буде далі. А чи настане завтра? Безумовно, настане. Ніхто не вірив, що це можливо. Багато хто поховав нас ще за життя. Але ми продовжували боротьбу за Україну. Мало хто вірив, що підрозділ як «Фенікс» постане з попелу і стане стрій сил оборони України. Ми пройшли крізь полум'я кривавих боїв на жорстокі полони. І сьогодні ми знову в строю. Сьогодні перед нами стоять нові задачі та нові виклики, з якими ми обов'язково впораємося. Важливо пам'ятати, хто ми та що за нами стоїть, що нас надихає перед боєм, що нами керує та надає мотивацію на подальшу боротьбу. Перш за все, це наша мета, принципи та цінності, які ми формували протягом 9 років. Очистити Україну від ворога на фронті та в тилу. Звільнити всіх наших полонених та поховати з почестями всіх полеглих побратимів, як це прийнято в Азові. Щодня, щомісяця, щороку ми дотримувалися сталевого правила. Для кожного бійця, який вступив до лав нашого підрозділу, найважливішим є підготовка та саморозвиток. Наше гасло «Без бою немає слави» говорить про те, що вся суть Азову полягає в умінні систематично та ретельно готуватися до виконання бойових задач. Твій успіх – це успіх команди. Тому результативність на полі бою залежить від кожного бійця нашої великої родини. Підрозділу, який побудований на принципах ієрархії та бойового братерства. Хоч я зі своїми побратимами перебуваю в полоні, але як командир, я хочу зараз опинитися поруч з вами та повести вас в бій. І дуже сильно сподіваюся, що скоро це станеться. Особисто для мене ця війна не закінчиться, поки ми не повернемо всіх хлопців та дівчат з полону, поки ми не поховаємо всіх полеглих бійців з почестями та не відновимо кордони України 91-го року. Азовці, я вітаю вас з 9-річчям з дня заснування підрозділу. Пам'ятайте, ви – символ боротьби та приклад незламності для інших. Я завжди з вами. За нами перемога. Україна! Город усе! Україна! Город усе! Україна! Город усе! Україна! Город усе! Нехай слова командира стануть нам напрямком на вірний шлях. Шлях воїнів, який ми обрали. Перед нами стоять важкі завдання, але ми з ними обов'язково впораємось. Ми тренуємось і стаємо сильніше. Ми не маємо права жаліти себе, ми не маємо права скиглити. Доти, поки є хоч один ворог на українській землі. Доти, поки є ще хоч один наш побратим, який знаходиться в полоні. Слава нації!